Російські військові не пропускають жителів Запорізької області на підконтрольну Україні територію. Пункт пропуску у Василівці закритий вже місяць, повідомив міський голова Сергій Каліман. Переміщуватися людям дозволяють виключно тимчасово окупованими територіями, але за наявності перепусток. Я вам хочу казати, виїзд з населеного пункту, виїзд, наприклад, з Василівки, якщо треба проїхати, наприклад, там з Кельки, там, або там в Михайлівку, або в Роздол, то береться пропуск. Береться перепустка, вона діє неділю на виїзд. Ну, не на виїзд, наприклад, там в Запоріжжя, а для переміщення внутрі, так сказати. Виїхати за місто, наприклад, Василівку, поїхати в Дніпрорудне, треба брати перепустку. Не пропускають, але депортують. Протягом останніх двох тижнів військові Російської Федерації з тимчасово окупованих територій видворили 7 українців. Їхня доля наразі невідома. До Запоріжжя люди не дійшли, сказав Суспільному координатор хабу для переселенців Олексій Савицький. Я можу сказати, що вони не пробували до хабу. Ну, була інформація, так, ми їх чекали сьогодні, але наразі вони не прибули. Чергують люди, так, якщо вони прийдуть, то ми надамо їм допомогу, якщо вона буде їм потрібна, і якщо потрібно розселення, ми також все це надамо. Так, і сьогодні була інформація, що ще одного мають депортувати, але його також не було. Ніхто до Кам'янського не дійшов. Ну, якби вони дійшли, їх би бачили, їх не бачили не місцеві мешканці, які могли їх там і накормити, і обігріти. Коротше, ну, виходить, що вони десь по дорогі не дійшли, коротше, пропали по дорогі. Де вони зараз, на даний час, інформації немає. Чи могли вони йти якимись ґрунтовими дорогами, сільськими, в обхід? Ні, вони йшли нормально, вони йшли по трасі, як їм сказали. Ніяких обходів у нас немає, у нас пряма дорога. На думку військового аналітика Михайла Жирохова, окупанти не випускають людей на підконтрольну Україні територію, аби не допустити витоку інформації про пересування їхньої техніки. Для того, щоб перекрити потік інформації, вони роблять дуже великі такі операції, щоб розумієте, там і контроль інтернету, і контроль стільникового зв'язку повністю, але частина інформації, ну, ми розуміємо, приходить з людьми, які пересуваються через лінію розмежування, через лінію фронту фактично. З того, що люди не несли цю інформацію далі.